Прогноз погоди на п'ятницю, 6 січня. Схід сонця – 7 година 35 хвилин. Захід – 16 година 21 хвилина. Місяць у тільці – 9-та місячна доба. За народним календарем, 6 січня усі православні народи святкують Святвечір. З цього дня настають різдвяні морози. Глибоко промерзла земля передбачає родючість. Якщо тепло, весна буде холодною. За метіль – на врожай пшениці. У народі говорили, якщо на кутю небо зоряне, багатий припліт скотини і багато ягід буде. Отже, якщо на Святвечір буде снігопад, чекайте процвітання господарства у новому році. А якщо мороз, у сім'ї буде злагода і любов. Стихійних явищ на території області у цей день не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 17 градусів. У Миколаєві був зафіксований у 1954 році, а найвищий – плюс 10,7 у 1982. А ось якою буде погода 6 січня – дізнаємося далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 6 січня 2017 року у Миколаєві та області очікуються різкі зміни погоди. Сильний сніг, хуртовина, місцями ожеледь, на дорогах ожеледиця, снігові замети. Вітер північний – від 17 до 22 метрів за секунду, місцями – до 25 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 757 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – 70%. В Миколаєві нічна температура така ж, як і в день – мінус 8 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі та вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках – від 7 до 10 градусів морозу. Протягом доби по області зниження температури – до 12 градусів. Це був прогноз погоди.